Що пропонував Путін Києву навесні 2022 року? Одним із багатьох міфів і легенд, що оточують російське вторгнення в Україну, є той, що Київ у перші тижні війни відхилив прийняту російською мирну угоду. Насправді, нещодавно отримані документи підтверджують, що умови, запропоновані Кремлем навесні 22-го року, зробили б Україну розділеною, роззброєною, міжнародно ізольованою та абсолютно нездатною захистити себе від подальшої російської агресії. Іншими словами, удавано мирна пропозиція Володимира Путіна насправді була закликом до беззастережної капітуляції та планом знищення української держави. Документи, які опублікувала цього тижня Радіо Свобода, дають нове важливе розуміння суворості вимог Кремля, коли російська та українська делегації сіли за стіл переговорів у перші тижні війни. Коли війська Путіна прокотилися Південною Україною та наступали на Київ, російські чиновники перерахували свої умови, щоб зупинити вторгнення та застосувати припинення вогню. Отриманий проєкт договору визначає неприйнятну вартість того, що означало б капітуляцію України. Що стосується територіальних поступок, то передбачалося, що Україна повністю відмовляється від Криму та Донбасу, а також погодиться з триваючою окупацією територій, які на той час перебували під російським контролем, доки Москва не вважатиме, що її умови повністю виконані. Київ також був би змушений надати російській мові статус офіційної державної та ухвалити низку законів, спрямованих проти української церкви, історії та національної ідентичності, що нагадували русифікаторську політику СРСР та Російської імперії. Найбільш детальний і показовий розділ проєкту мирного договору стосувався демілітаризації України. Росія закликала різко скоротити українську армію до 50 тисяч військовослужбовців. Це становило приблизно п'яту частину від довоєнної чисельності і мізерну частку нинішньої української армії, яка, як вважається, налічує близько мільйона солдатів. А якщо вірити нещодавнім заявам, 1 мільйон та 50 тисяч солдатів. Тим часом, на кількість бронетехніки, якою могла володіти Україна, типи ракет, які країна могла б розробляти, і чисельність українських військово-повітряних сил мали бути накладені жорсткі обмеження. Мирний план Кремля також зобов'язував Україну відмовитися від своїх амбіцій щодо членства в НАТО і погодитися не вступати в двосторонні альянси та не звертатися по військову допомогу до західних країн. У пізніших проєктах, датованих останніми етапами невдалого мирного процесу у квітні 2022 року, Росія також дещо абсурдно наполягала на праві вето на будь-яку міжнародну реакцію на майбутні напади на Україну. Якби українське керівництво прийняло цей погано завуальований ультиматум Москви, країна була б роззброєна і беззахисна. Хоча вимоги Росії були явно неприйнятними. Це не завадило Путіну неодноразово вказувати на невдалі переговори навесні 22-го року, як на доказ того, що він прагне мирного врегулювання у війні. Крім того, він неодноразово заявляв, що умови, викладені в Білорусі та в Стамбулі, на початковому етапі російського вторгнення повинні залишатися основою для будь-якої мирної угоди, досягнутої шляхом переговорів. Пропозиція Путіна щодо 2022 року не є життєздатним баченням сталого миру. Вона фактично підкреслює його прагнення знищити українську державність і повністю стерти Україну з карти світу. Відрізана від західної військової допомоги і без власної армії, виснажена і деморалізована Україна буде не в змозі чинити серйозний опір, якщо Росія вирішить піти на це ще один раз. Або два, або три. Як вони там собі вирішать? Немає жодних сумнівів, що це був план Путіна. Незалежно від того, чи його кінцевою метою було повне підкорення країни, чи встановлення маріонеткового уряду,
практично неможливо уявити, щоб незалежна українська держава проіснувала довго в таких відчайдушних обставинах. Замість цього, більша частина України швидше за все була б анексована, а решта територій була б довірена особам лояльних до Кремля. Мирні умови, запропоновані Росією у 2022 році і згодом повторені самим Путіним, є насмішкою над припущеннями, що Україна може покласти край вторгненню, уклавши з Кремлем якийсь компроміс. Земля в обмін на мир. Цілі війни Путіна явно виходять далеко за межі приблизно 20% України, які зараз перебувають під російською окупацією, і включають в себе захоплення всієї країни разом із систематичним придушенням української ідентичності. Це ставить складні питання перед зростаючим хором голосів, які закликають до врегулювання шляхом переговорів по нинішній лінії фронту. Важливо, щоб кожен, хто вважає, що Путін буде задоволений своїми нинішніми здобутками, пояснив, чому президент Російської Федерації продовжує так наполегливо вимагати роззброєння України. Зрештою, це не може бути виправдано міркуваннями російської національної безпеки. Дійсно, жоден серйозний аналітик не стане стверджувати, що Україна становить реальну військову загрозу для набагато більшої та безмежно могутнішої Російської Федерації. Єдина правдоподібна причина роззброїти Україну – це зробити всю країну беззахисною і залишити її на милість Путіна. Ось все, що вам потрібно знати про його справжні наміри і масштаб його імперських амбіцій. Від самого початку Путін розглядав повномасштабне вторгнення в Україну як історичну місію, яка визначить його особисте місце в російській історії та місце Росії в сучасному світі. Спроба заспокоїти його обмеженими територіальними поступками була б безчесною і оманливою і створила підґрунтя для подальшої російської агресії в Україні та за її межами. Ось такі справи історії, друзі. Я дуже вас прошу написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Повірте, ми не телеканал, у нас немає безмежного штату. Нас ніхто не спонсорує. Як бачите, у нас немає шикарної студії, купи там лампочок, підсвітки і дорогущої апаратури. Я сиджу, розмовляю в звичайну камеру. Веб-камеру. От, за мною на стіні шпалери. Не студійна атмосфера. Ми майже цілодобово, 24/7, відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх вкупу, проаналізувати, зробити певну аналітику та вже в гарненькому вигляді подати вам. Тому якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу, нашій команді. Нашій команді, я маю на увазі, друзі, ви не повірите, всього 2 особи. От вся наша команда, яка робить тексти, записує відео, монтує, викладає, робить оформлення. 2 людини. Всього на всього. Тому дуже прошу вас, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Ми спостерігаємо таку тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані на канал. Тому зробіть це буквально просто зараз. Якщо у вас є бажання і, звичайно, що в цей складний для країни час можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео. Ну і ви її бачите зараз на своїх екранах. Ну і на завершення, традиційно скажу таке. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє, в своє та країну.